Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Отже, на сайті Центральної виборчої комісії України зафіксовано 44 прізвища кандидатів у президенти України. Водночас, як заявив сьогодні під час брифінгу радник міністра внутрішніх справ України, голова координаційного штабу МВС Іван Стойко, з початку виборчої кампанії в країні зареєстровано 1041 повідомлення, на Миколаївщині таких повідомлень 40, про правопорушення, пов'язані з виборчим процесом. Звісно, не всі вони можуть виявитися правдивими. І тим не менш, це говорить про те, що виборча кампанія у розпалі, про те, як вона далі відбуватиметься, які можуть бути несподіванки, про електоральні уподобання миколаївців. Говоримо сьогодні з Олександром Ухвановським, політтехнологом, координатором програм Комітету виборців України в Миколаївській області. Вітаю. Доброго дня. Ми готові приймати ваші дзвінки за телефоном студії 76-92-33. Ви будете періодично бачити його на екранах. У нас залишається вже трохи менше 25 хвилин. Якщо маєте запитання, побажання висловитися, будь ласка, телефонуйте. Можливо, оскільки я вже сказав, один з інформаційних приводів саме те, що понад 1000 в Україні і 40 повідомлень про можливі правопорушення у сфері виборів. Продовжимо спочатку цю тему і послухаємо, власне, фрагмент цього виступу на брифінгу Івана Стойка про те, про які саме правопорушення йдеться. Будь ласка. Здебільшого вони пов'язані з агітацією, тобто незаконною 730, підкупом виборців 66, пошкодження майна 13 та хуліганством 12. Всього за вказаними фактами розпочато 38 кримінальних проваджень, 17 пов'язаних з порушенням виборчого законодавства і 21 пов'язано з проведенням передвиборчої кампанії. За 241 фактом, за статтею 212, це порушення розміщення агітаційних матеріалів, 9 за 173 статтею, це дрібне хуліганство, 2 за 183-ю – це неправдиві виклики. Олександр, якщо ви в курсі, які порушення, чи повідомлення про які саме правопорушення найбільш характерні, можливо, для Миколаївщини, або ми не відрізняємося від решти України? Ми приблизно в такій же ситуації, як і інші регіони, знаходимося. Надо обов'язково відмітити, що огромна частина цих заявлень на самом деле – це заявлення ні о чому. Тобто, ця боротьба йде порядка 2/3, по нашим оценкам, 2/3 этих заявлений в полицию является ложной, по сути, информация и борьба конкурирующих штабов, то есть полицейских пытаются втягивать в политические разборки. Часть просто заявлений подаются лицами, которые не знают избирательного законодательства и поэтому видят нарушения там, где их нет. Огромная часть так называемых вот про подкупы избирателей и так далее, это касалось работы одного штаба одной из политической партии, которую представляет один из кандидатов, не будем называть. То есть притянуто явно за уши ситуацию, что они якобы подкупали избирателей. То есть сейчас никто избирателей еще не подкупает рано. Вот. Также, как... А может, заздалегить и варто было? Так же, как вот в Николаеве, например, было подано заявление одной из общественных организаций на проведение концерта одного из кандидатов, что якобы является подкупом избирателей. Но если мы просто откроем законодательство Украины, то там одна из статей прямо говорит о том, что разрешено, то есть концерты при поддержке кандидатов, либо кандидата выступления являются одной из форм агитации. То есть эта громадская организация просто не разбирается в законодательстве, подала заявление в полицию, полиция обязана реагировать. Поэтому пока что на самом деле действительно значительное количество нарушений больше по нарушениям, связанные с агитацией. Например, можно обратить внимание, в Николаеве, вот я обращаюсь к жителям, можете посмотреть на билборды, на ситилайты, на большие внешние конструкции рекламные. На любой политической агитации кандидатов в президенты обязаны быть исходящие данные. То есть, кто ответственен за выпуск данного билборда,
Например, сколько экземпляров выпущено и так далее. Если этой надписи нет, она обычно маленьким шрифтом внизу борда находится, то эта агитация, этот агитационный материал незаконный. Вот это фиксируется и в достаточно значительных количествах определенные кандидаты системно нарушают. Ну, то, это наибольше, мабуть, стосується агитаційної літератури, листівок. Да, это основной. Ну и плюс вот то, что хулиганство, о чем говорилось в сюжете, это во многих регионах забрасывают билборды краской, яйцами и так далее, то есть это повреждение. Або, как нещодавно порізали намет, палатку одного из кандидатов у Миколаєва. Да, ну вот в этом сегодня якобы сообщил Масичу, да, что якобы в Марганце напали на так называемый кандидат обус, то есть автобус агитационный кандидата в президенты Ляшка. Но пока что подтверждения нет. Угу. Ну, сьогодні, до речі, був коментар і від керівників Миколаївської поліції. На офіційному сайті Національної поліції йдеться про те, що під час селекторної наради ТВО заступника начальника Головного управління Національної поліції Миколаївської області Максима Хромєєва, він повідомив, коментуючи інформацію про усі 40 повідомлень, про які я згадав раніше, що 17 фактів з цих 40 не підтвердились, по одному ще триває перевірка. А за 22 двома матеріалами стосовно виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів підривної агітації, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їхній тираж, інформацію про усі відповідальних за випуск, склали 24 адмінпротоколи. На розгляд суду поліцейські направили 13 адмінпротоколів. Ви, напевно, пам'ятаєте, оскільки вже не перший рік стежите за політичною ситуацією на Миколаївщині, зокрема, на цей момент виборчої кампанії. Все спокійніше чи навпаки, ніж зазвичай? В принципі, якоїсь особливої ситуації, складної чи опасної, я не наблюдаю. Тобто, в принципі, ми йдемо стандартною, звичайною виборчою кампанією з стандартними проблемами, та ж агітація незаконна і так далі. Це все класичні проблеми. Понятно, что сейчас градус будет накаляться, и в марте, наверное, будут более сложные ситуации, какие-то агрессивные. Поэтому я призываю в первую очередь избирателей быть в спокойнее выдержании и не втягиваться в какие-то в насильственные действия или в агрессивные разборки с оппонентами. Наскільки велика вірогідність того, що будуть такі саме агресивні конфлікти? Ну, я можу трошки розширити запитання. У 2004-2010 роках майже діаметрально протилежні були кандидати, основні кандидати. Саме ті, завдяки яким або у зв'язку з їх особливостями Україну ділили майже навпіл. Один бік, інший бік. І протистояння, відповідно, дуже були жорсткі, не лише на Майдані. А сьогодні, чи є можливість, що основна боротьба йтиме саме між протилежними кандидатами у ставленні, скажімо, до державності української, до ситуації на сході, до війни? Я розумію, в цьому році дуже цікава ситуація. Дійсно, якщо раніше ми мали іскусственно створений конфлікт, який продвигался в то время командой Януковича, и об этом можно открыто говорить, конфликт региональный, то есть делили Украину на левых и правых, и по географическому признаку, то сейчас географических противодействий какого-то, противопоставления нету. Но есть идеологическое, сейчас больше, наверное, команды демократической, которые стоят на стороне демократии. Кто больше демократичный? Кто более демократичный? И это на самом деле очень интересно, это правильно. Наконец-то мы ушли от того, кто более правильный, лысый либо не лысый, тупоголовые острые, тупоконечники и остроконечники, и перешли в борьбу идеологий определенных, когда люди стоят однозначно на демократии и уже начинают говорить о различных путях. Здесь опаснее намного, в нашем случае, в этой президентской кампании, намного опаснее другое. То, что для некоторых кандидатов это как бы последний шанс, и они пытаются, наверное, пойдут на все, лишь бы победить. И эта кампания будет
характеризоваться огромным числом ложной информации, фейков так называемых, которые вбрасываются через средства массовой информации, но в основном через социальные сети. Поэтому в этом году, на этих выборах избирателю надо очень серьезно следить за и проверять информацию, которую он получает, особенно из социальных сетей, следить так называемой информационной гигиены, не принимать на веру какие-то материалы, особенно сенсационные. Например, там, если победит Вася, то Украину ждет голод и так далее. То, что мы сейчас каждый день видим, и то, что люди сами репостят, распространяют и рассказывают на рынках и в маршрутках, то есть абсолютно ложную информацию. То есть отличие этой кампании в том, что нету, повторюсь, географического какого-то разделения, есть разделение строго идеологическое, более агрессивное, и в этой кампании массово применяются социальные сети. То есть такого массового использования социальных сетей как источника влияния на умы избирателей, как площадку для вливов, так называемых слухов, фейков, панических и истерических настроений, откровенно ложной информации, такого никогда не было. В 2014 году мы наблюдали это, но сейчас это как-то тотально и массово стало. Ви сказали про те, що йде боротьба між ідеологіями. А чи в курсі цих ідеологічних розбіжностей самі виборці? Те, про що дуже довго говорили ми і з вами в тому числі, про те, що змагатися повинні програми. Ви впевнені, що сьогодні пересічний виборець знає, що в програмі одного, другого, третього кандидата? Чи взагалі виклали вони свої програми так, щоб можна було їх зрозуміти? Фактично всі програми завжди однакові. Ніхто особо не уділяє увагу написанню їх. Вони під копірку фактично написані. Коли я говорю про ідеологічне протистояння, це не та ідеологія, про яку ми говорили багато разів в програмах, те, що ми бачимо на Западі. Республіканці або ми демократи, ми повинні виплачувати пособие, або люди самі повинні самі заробляти себе на життя. Ні, ідеологія – це мається все-таки більше якась там лейб-мотив кампанії, ідея. Може, бекграунд, скоріше? Сложно, я не политолог, мне сложно подобрать научные термины, но речь идет про то, что та часть говорит про, сейчас четко есть разделение, одни говорят, мы за действующего, а вторые говорят, мы против. И вот это вот фактически основная идеология. Кто-то за одного, кто-то за второго. Почему? Потому что. Логики какой-то, аргументов, фактажа практически нет, это идет действительно чисто идеи, такие эмоциональные. Вот Вася мне нравится, а там Петя нет. Все. Я зараз запропоную трошки інформації на екрані. Група «Рейтинг» на своєму сайті 31 січня оголосила результати дослідження уподобань, можна так сказати, виборців і щодо кандидатів, і щодо очікувань від майбутнього президента, чого від нього чекають. Там дуже багато інформації, зараз знайду необхідно. По-перше, давайте глянемо, власне, рейтинг. Це у нас сторінка. Є рейтинги по регіонах. Сторінка 13, зараз колеги виведуть на екран. І пробіжимося. Південь, в тому числі Миколаївська область, також до півдня увійшли Одеська і Херсонська в цьому дослідженні. На першому місці відсоток від усіх респондентів по наших південних областях Володимир Зеленський. Його підтримують 20%. На другому місці Юлія Тимошенко, її підтримують 11%. На третьому Петро Порошенко 6%. На четвертому Юрій Бойко 12%. Ні, це не, звісно, не місця, це просто перелік. Неправильно я вам перерахував. Якщо рахувати правильно, на першому місці Володимир Зеленський, на другому Юрій Бойко, на третьому Юрій Тимошенко і на четвертому Петро Порошенко. Наскільки в цьому контексті, Олександре, можна говорити про те, чи змінюються електоральні
уподобання саме миколаївців. Адже ми пам'ятаємо червоний регіон, потім біло-блакитний регіон, там де три чверті приблизно брала партія регіонів, постійно трималася близько чверті і на виборах президентських у 2004 році близько чверті виборців по області підтримували тих, кого називають демократами. Чи змінюється щось в електоральних уподобаннях настільки, щоб колір регіону змінився? Однозначные изменения есть. Более того, сейчас надо понимать, что рейтинги, которые показываются, они отображают мнение людей, которые уже определились с выбором, со своим выбором. То есть это так называемый ядерный электорат, то есть люди, фанаты, которые при любых обстоятельствах будут голосовать за ту кандидатуру, партию либо человека, вот, от которого они фанатеют. Если мы посмотрим и... Кандидаты пытаются использовать этот рейтинг как окончательный, что все, мы уже победили, посмотрите на наши данные. На самом деле, если разбираться в исследованиях, и там обычно исследовательские компании пишут, порядка 50% людей, избирателей, еще не определились с выбором. То есть эти все рейтинги могут быть изменены абсолютно по-разному. То есть да, мы действительно видим четверку, пятерку лидеров, а она не поменяется. Но как внутри будут меняться голоса, абсолютно сейчас непредсказуемо, и на самом деле надо это понимать, потому что сейчас уже некоторые кандидаты пытаются, ссылаясь на рейтинги предварительные, пытаются показать, что если победит другой, то значит это фальсификации в обязательном порядке, поэтому давайте выйдем на Майдан и уже готовимся сражаться. Это ложь. То есть действительно огромная часть избирателей не определилась, может спокойно выбрать вот того самого второго, третьего, четвертого, пятого кандидата, и он победит. Поэтому надо смотреть динамику, которая будет происходить в феврале и в марте по изменению рейтинга, потому что исследование будет проходить, я думаю, раз в неделю, раз в две недели будет публиковаться. Вот, вот. Ну, я, власне, запропонував інформацію від групи рейтинг, тому що я уточнював, і Олександра в тому числі, останньому, в принципі, цього року на Миколаївщині не проводились такі дослідження, і виходить, що лише київські фахівці досліджували. Я прошу відкрити сторінку 24-ту, на ній йдеться про те, якого майбутнього президента виборці чекають. Лідера, схильного до диктатури, здатного до жорсткого наведення порядку, або, скоріше, лідера, здатного об'єднати, примирити, заспокоїти суспільство. І тут є динаміка, починаючи з травня 2018 року, потім вересень і ось січень 2019. Як бачимо, дані майже не змінюються. І 67% на даний момент бажають бачити майбутнього президента лідером, здатним об'єднати, примирити, заспокоїти суспільство. Чи пам'ятаєте, чи є у вас інформація, як було раніше, чи змінилось щось тут? Ну, у нас дійсно більше общество стремиться к жорсткій руці, да, і твердій вертикалі власті. Психологи обычно сміються над цим, но так и есть. И как раз во многом Янукович нравился тем, что вот он мужик, который вот возьмет всех и прижмет к ногтю. Ну, информация про то, что кто-то там от него утримав по обличчю, министр, да, министр или вице-премьер какой-то. Да, это круто, это нормально. Правильно, это молодец. То есть вот Сталина на них, на вас нет, это парадигма, да, долго работала. К счастью, общество меняется, и сейчас действительно все меньше и меньше становится сторонников жесткого пути, потому что многие люди понимают, что диктатура, тирания, любая автократия – это сегодня против твоих врагов, а завтра против тебя. Поэтому все-таки демократические ценности, они как бы получше. Никому не хочется получать дубинкой от там, полицейского государства по ребрам. Поэтому все-таки больше общество начинает приходить к выводу о том, что надо искать компромисс. Ну, снова-таки, вот есть разделение, да, вот здесь вот мы видим разделение общества на сторонников более жестких подходов и сторонников демократических ценностей. Я прошу показать сторінку 27-му. На ней йдеться про те, кто, на думку наших співгромадян, повинен бути майбутнім президентом той, хто має значний досвід керування країною, або
Нехай краще буде нова особистість, навіть без досвіду державного управління. Тут є розподіл по регіонах, віковий розподіл і по прихильниках конкретних кандидатів. Якщо йдеться про, якщо говорити про південь, про наш регіон, 43% вважають, що це має бути досвідчений державне управління керівник, 41%, ні, 45% радше бачили б того, хто не за, ну, раніше не займався політикою, не має великого досвіду державного управління. Приблизно порівну, ну, майже по всій Україні так. За винятком Донбасу, я так розумію, просто що мінус Донецьк і Луганськ, так, і ще невеличкі території, тому там набагато демократичніші сьогодні погляди, ніж було 5 років тому. І ось 33% там за досвідченого, 55% за молодого. І просто буквально не з цього приводу, але по багатьох інших таблицях я бачив, що там відрізняється інформація, ситуація по Донбасу від півдня і сходу взагалі. По віку, чим молодше, тим менше людей, які підтримують того, хто вже має досвід. Ось, скажімо, громадяни 18-29 років, серед них 30% підтримують того, хто вже має досвід державного управління, і 60% вважають навпаки рівно вдвічі. Це не по півдню, це загальна інформація по Україні. А 60+, люди віку 60+, там 54% за досвідченого. Наскільки цей фактор може спрацювати? У нас залишається 3 хвилинки, можливо, ще встигну на запитання. Наскільки цей фактор суттєво, ну, напевно, що він вплинув на сьогоднішню ситуацію, так, з рейтингами, тому що... Появлення нових лиц, запроси на нових лиц, воно актуально 2014 года. Ми це бачимо на примірі міста Ніколаєва, як у нас побідів молодой, мер, молодой перспективний чоловік без опиту в політиці і як-то госапарат Александр Сенкевич. То есть ситуация сейчас абсолютно такая же в масштабах страны. Но здесь надо понимать снова такие, что мы можем... И молодежь, естественно, любит идти против авторитетов, она любит действовать по собственному. В бизнесе точно так же молодежь сейчас не любит смотреть на каких-то гуру, а любит делать по-своему. Поэтому они хотят новые лица, они считают, что не нужен опыт, достаточно просто нового лица, который придет якобы честный, значит, он будет хорошим политиком, хорошим управленцем. Но здесь снова-таки я хочу намекнуть и на то, что приходит молодой, незаангажированный, и все считают, что сейчас все поменяется, и бросают основной принцип демократии – беспрерывный контроль за политиком. И как мы можем увидеть в городе, то есть человек может стать новое лицо, становится прекрасно, очень быстро частью старой системы. Без контроля и без беспрерывного давления гражданского общества на молодого политика. Поэтому выбирать президента мы можем абсолютно любого и новое лицо. Но если мы не будем контролировать в межвыборный период его, он станет таким же, как и... Я згадав слова, але не пам'ятаю, кому вони належать. Чи Вацлав Гавел, чи Лех Валенса, про те, що краще 5 років помилок, ніж 50 років... Це про люстрацію, так. Да. Слово вилетіло. Тобто, з одного боку так, можливо, новий і краще, але взагалі без досвіду і з якими саме намірами, це ж, напевно, теж необхідно брати до уваги. Це стосується будь-якого з нових незаангажованих кандидатів. Ну, в принципі, час уже програми наш майже вичерпано, 1 хвилинка залишається. Ваші прогнози, чи можливі зміни, радикальні зміни у п'ятірці лідерів? І за яких умов це може бути? Без прізвищ? Просто... Абсолютно. П'ятірка, я навіть мав би сказати, наверное, тройка, четверка не поміняється. Тобто ні при яких обстоятельствах. Навіть фальсифікації з будь-якої сторони не дадуть. Тобто фальсифікації не можуть бути настільки масовими, щоб поміняти
Ну, а в середине цієї четвірки? А от здесь вони можуть грати на самом деле. От перші 3-4 кандидата, я дійсно вважаю, що абсолютно може бути по-разному, і вони можуть помінятися містами вплоть до наоборот. И поэтому надо быть готовыми и не кричать о том, что это фальсификация, и это невероятно, потому что, снова-таки повторяю, огромная часть избирателей еще не определилась с выбором, и они могут пойти к абсолютно любому из этих лидеров, ну, из там, четверки-пятерки лидеров. И это гарантует участь в другом туре? Да. Будь кому. Да. То есть сейчас второй тур абсолютно непрогнозируемый. Дякую. Будемо спостерігати разом з вами. Напевно, ще не раз побачимось так до виборів у цій студії. Дякую вам та все добре.